Добрий вечір, в ефірі програма «Гаряча лінія». І сьогодні ми поговоримо про ситуацію в аграрному секторі. Поговоримо з нашими гостями. Це Віктор Твердой, заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, і Андрій Диченко, директор Миколаївського відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Віктор, ну, мабуть, перше питання до вас в цілому. Наскільки я розумію, зараз завершується або завершились вже жнива, так? І з яким результатом в цьому році вийшла на фінішну пряму Миколаївська область? Дякую за запитання. Ми збираємося в студії завжди, щоб підвести якісь підсумки, довести до нашої аудиторії те, що зроблено, що ми маємо. Хочу звернути увагу, що сільськогосподарське виробництво в даному випадку як вічний двигун. Готуємо ґрунт, засіваємо, доглядаємо, весною знову сіємо жнива і знову готуємо ґрунт. Це, як знаєте, як завелися, і ми не можемо зупинитися. Кожний раз після жнив новий оберт, новий оберт. Це, ну, так працює сільське господарство. Ми в даному випадку жнива, сьогодні тематика жнив, ми можемо її розбити на, як то кажуть, два етапи. Перший етап – це збирання ранніх культур, і другий етап – це збирання пізніх культур. Саме так, як ви правильно замітили, що у нас на даний час закінчується перший етап жнив. Це збирання ранніх культур. В цьому році площа збирання ранніх культур склала 760 тисяч гектарів, з яких 730 тисяч гектарів – це ранні у нас зернові культури, і 30 тисяч в цьому році було на сезимову ріпаку. Що ми вже маємо? Ми маємо середню урожайність 31,6 центнерів з гектара. Це дещо менше, ніж торік на 0,9 центнерів, торік було 32,5. Но завдяки тому, що ми під урожай цього року посіли більшу площу, десь близько 70 тисяч гектарів, ми отримали валовий збір більше, ніж торік. Ми отримали валовий збір зараз 2,3 мільйона. Це 103% до минулого року. А в минулому році у нас було на цей час 2,2 мільйона тонн зібраного врожаю. Якщо брати по основним культурам, наприклад, пшениці, ми зібрали в цьому році 1,4 мільйона тонн, що складає 116,6% до минулого року. По ячменю дещо в нас менше врожай. Ми зимового ячменю зібрали 550 тисяч тонн, це 86% до минулого року. Ярого ячменю ми зібрали 234 тисячі тонн, це 83% до минулого року. Якщо по озимій пшениці і озимому ячменю в нас врожайність дещо менше з минулим роком, то по ярому ячменю в нас в цьому році врожайність склала більше. Це 25,2 центнера з гектара, а в минулому році було 23 центнера з гектара. По зернобобовим у нас майже однаковий зібраний вал. Це 61 тисяча в цьому році тонн, і в минулому році ця цифра була 60,8 тисяч тонн. Що я хочу відмітити, що в цьому році майже вдвічі збільшена площа. Но ви бачите, що вал десь однаковий з минулим роком. Ми в цьому році урожайність 19,9 центнерів гектара, її не зрівняти з минулорічною, коли вона була за 34 центнера. Хочу відмітити, що збільшення площ під зернобобові культури – це дуже добре, тому що зернобобові культури у нас вважаються одним із самих кращих попередників під посівні культури, під любі посівні культури. Краще це тільки може бути чистий пар. Тому я в цьому бачу позитив. Да, дещо врожайність, ну, нижче, не гороховий рік, як то кажуть. Ми в минулому році, коли зустрічались, ми казали, о, дійсно, минулий рік гороховий. Ну, 34 центнери, це дійсно було врожайність достатньо добра.
Щодо ріпаку, в цьому році ми зібрали ріпак на площі 30 тисяч гектарів. Врожайність, валовий збір склав майже 70 тисяч тонн, врожайність 23 центнери. Я навіть не хочу порівнювати ріпаку з минулим роком. В минулому році площа до збирання була всього 9 тисяч гектарів і 16 тисяч тонн. Це дуже замало. Ну, минулий рік саме, якщо брати оптимальні терміни по посіву ріпаку, це серпень місяць, він був дуже посушливий, тому несприятливі умови, і весною майже все було передисковано, перекультивовано, ті площі, які були зайняті ріпаком, він просто не зійшов. У цьому році погодні умови такі корективи внесли? Так, погодні умови. Ви ж знаєте, що ми знаходимося в зоні ризикового землеробства. І якщо раніше вважалося, що один врожайний рік на 5 років, то ви розумієте, 3 роки підряд ми отримуємо під 3 мільйона тонн валовий збір. Тут ми щось дещо змінили, чи статистику, чи погодні умови. Міняється технологія вирощування, міняється сортовий состав, вноситься достатньо добрив, і це дає свій результат. Да, погода, кліматичні умови дуже суттєво на врожайність впливають. Ну, все ж таки, технології і добрива, насіння, це воно теж дає свій результат. Якщо брати по валовому збору, все ж таки, я, раз ми підводимо деякі підсумки, хоч і приміжні, я не можу не зупинитись на тих районах, хто отримав найбільший валовий збір. Це Снігурівський район, 253 тисячі тонн. Вітовський район, це 182 тисячі тонн. І Миколаївський район, це 160 тисяч тонн. Хочу сказати, що крім цих районів, ще 12 районів, які переступили цю позначку в 100 тисяч гектарів. Ми вважаємо, якщо збирається 100 тисяч тонн, якщо збирається 100 тисяч тонн район, це вже відмічаємо, це дуже добрий показник. Ну, таких 12 районів. Якщо скажіть, будь ласка, а я чи помиляюся в тому, що раніше, коли ми розмовляли, і тут в студії, або традиційно якісь північні райони області збирали більше врожаю. А цього року, дивіться, Миколаївський район, Вітовський, Снігурівський, це вже... Це більш південні частини. Я зараз наведу приклад по врожайності, потім ми з вами повернемося до цього питання. Значить, по врожайності в нас, те, що от ви кажете, традиція, да? По врожайності в нас, саме висока врожайність у нас в Миколаївському районі 39,7 центнерів з гектара. Далі Снігурівський район 39,6 центнерів з гектара, і Веселинівський 37 центнерів з гектара. Да, у нас по традиції північні райони завжди були і більше по врожайності, по валовому збору. Чому це? Природна родючість ґрунтів вища, там більш якісні ґрунти, і завжди в нас в північних районах випадало більше опадів. Цьому році змінилося трошки кліматична характеристика в області, і кількість опадів більше випало в південних районах області, тому і в даному випадку і врожайність тут вище, і валовий збір вище, а північні трошки, я хотів би звернути увагу ще, що, наприклад, по кукурудзі, да, у нас 120, це хоч і пізня культура, 124 тисячі в нас гектарів зайнято кукурудзою, але ми, мабуть, вже третій рік поспіль, ми не зможемо отримати той врожайності, на яку ми десь все ж таки плануємо. Це повинно бути за 50 центнерів з гектара. Ми вже треті два роки отримуємо трошки більше, 32-33 центнера з гектара. В цьому році це вважається низька низька врожайність. Ну, розумієте, якщо це врожайність на рівні озимої пшениці, це не кукурудза. Кукурудза, і в цьому році ми теж десь отримуємо такий врожай, тому що більшість
площ під кукурудзу зайняті в північних саме наших районах. В південних районах це більше вони на зрошенні, але вони масиви такі невеликі, а більша частина. Тому от я б хотів би, щоб ми, ну, ми не можемо зараз зробити прогноз, що ми будемо мати, от завжди, знаєте, а скільки ми будемо мати, там десь 3 мільйони. Я не можу цього сказати, тому що дійсно 124 тисячі гектар зайняті під кукурудзу, якщо взяти врожайність і так далі, це 600-700, на що ми плануємо. Якщо не буде, врожайність буде низька, то ми, звісно, не отримуємо те, що ми хотіли. Ну, у нас, наприклад, по пізнім, да, ну, зараз ми можемо сказати, що ми рані закінчили етап і зараз приступили до другого етапу по збиранню пізніх культур. У нас 146 тисяч треба зібрати пізніх культур. Це чисто зернові. Якщо брати соняшник, там ще більше 500 тисяч гектарів треба зібрати. Ще більше буде, так? Після збирання пізніх культур. Да. Після збирання, ну, вже... Тобто трохи більше 2 мільйонів, це ми можемо констатувати тільки ранні зернові. Це ранні зернові, це вже 2,3 мільйона, це вже те, що ми маємо. Це вже ми... Тобто остаточно ми ще не порахували? Остаточно, ще не знаємо, скільки ми да, зібрали. Ми, чому я кажу, що прогноз ми остаточно не можемо дати, тому що ми не знаємо, що нам дасть кукурудза. Uh-huh. Тому що основна зернова культура, яка залишилась, кукурудза. Зараз ми вже приступили до другого етапу. Господарства почали збирати крупяні культури, це просо, гречка. На жаль, врожайність теж не зовсім та, яку ми хотіли би. Ну, гречка – це більше не, ну, не зовсім наша культура, яка для нашого регіону. Ну, господарства… А де її краще? Краще регіони – це київське, туди більш північніше, де більше вологи, в нас більш суха. І тим більше, що ми, наприклад, вже десь 5 тисяч гектарів крупяних зібрали, це 57%, 4 тисячі у нас є валовий збір, і середня врожайність 8 центнерів. Це не досить така велика врожайність. Розпочали господарство збирати соняшник з 515 тисяч гектарів. В даному випадку, ну, на сьогодні зібрано десь 13 тисяч гектарів, це 3%. Врожайність поки ще досить, ну, невисока, 12 центнерів з гектара. Я думаю, що далі вона буде трошки збільшуватись. Якщо в порівнянні з минулим роком більше 20 центнерів, і в нас в минулому році ми зібрали рекордну кількість насіння соняшнику більше мільйона тонн. Це ми ще жодного року не збирали. В цьому році ми до такої позначки не дійдемо, тому що, знову ж таки, кліматичні умови, вони, це посуха, жара велика, вона сказалась на врожайності і по соняшнику, і я думаю, що теж вона скаже своє на кукурудзу своє. Ну, але ж цього літа не можна сказати, що взагалі була така посуха прям. Ви розумієте? Ну, минулого року, так, я пам'ятаю, що дійсно ви, були... Ви розумієте, вона посуха... Чи це для нас не посуха, може, а для рослин? Для рослин саме в період вегетації, коли вони розвивались, коли закладались той же качан у кукурудзі, якраз були саме посушливі дні і висока температура. Вона на врожайність, ну, дуже велику... Тобто ті дощі, які були вже влітку, вони не надто і потрібні були, так? Ну, вони були потрібні, ну, розумієте, вони були потрібні, наприклад, на овочі, вони потрібні на інші культури, для деяких вони були практично вже ніякого, нічого не користі не приносили, але другі культури в нас були, яким потрібні були осадки. У нас овочі, наприклад, зібрані зараз на 48% площ. Якщо брати картоплю, це 70% площ. Тобто робота по овочевим культурам ведеться. І вона продовжується, тому я не хочу сказати, ну, подивимося, що воно буде далі. Поряд на всіх вивільнених площах, от що залишилося після збирання ранніх, зараз ведеться підготовка ґрунту. У нас вересень,
не так далеко, і там наступить оптимальний термін під озимі культури, і нам треба буде розпочинати вже осінні польові роботи. Тому підготовка ґрунту дуже важлива. Зараз ми близько 700 тисяч підготовили, плюс парові. Можемо вважати, що практично у нас є площі під посів озимих культур. По прогнозним показникам ми десь будемо засівати ту же площу, що й в минулому році. Дай Бог нам погодою, з кліматом, щоб прийшли своєчасні дощі. Ви бачите, наприклад, під ріпак, да, який оптимальні терміни у нас в серпні, да, прийшли дощі, і це дуже добре. Уже в господарствах посіяно 20 тисяч гектар ріпаку, при прогнозних показниках, наприклад, 30 тисяч. І погодні умови зараз сприяли то, що от ті господарства, які дощів посіяли, це дуже добре. Тому я вважаю, що є позитив в тих дощах, що от зараз прийшли. Окрім того, практично господарства забезпечені мінеральними добрами, це десь 78 тисяч тонн, у нас вже є 23 тисячі, у нас є спальномастильних матеріалів, і насіння в нас засипано десь більше 100 тисяч тонн. Тобто, в принципі, ще в нас впереді майже місяць. Я думаю, що ми в осінні польові роботи війдемо повністю готовими. І я ж кажу, якщо дозволить кліматичні умови, проведемо їх в зжаті терміни. І будемо надіятися, що погода далі буде сприяти, і ми отримуємо добрі сходи. І далі пішов ото вічний двигун, оберти набираємо, і пішли на наступний. Добре, ви знаєте, що я помітила цього року? Ну, враховуючи специфіку, так, нашої роботи, ну, в області я бувала, і я помітила, що цього року менше засіяно соняшника. Тобто, вже господарі дивляться на те, що, ну, дійсно, починають дотримуватись сівообігу, або все так само безконтрольно засівають, ну, все, що хочуть. Ну, ви знаєте, норма сівозмін, яка б зобов'язувала сільгосптоваровиробників дотримувати цих норм, вона з Земельного кодексу знята. Цей пункт виключений, тому дана змога сільгосптоваровиробникам на свій розсуд, за свої кошти займатися так, як вони то планують. Да, Це ж має бути розумним. сівозміни, вони, на мою думку, вони потрібні. Їх потрібно дотримуватись, тому що ви розумієте, соняшник по соняшнику, він все ж таки виснажує дуже наш ґрунт і понижує родючість. Хоч і сорта є, хоч і проводять аргументи, а ми більше добре вносимо. Тобто ми відновлюємо родючість ґрунтів. І дійсно, в цьому році менше площі. Якщо в минулому році це було десь 540 тисяч, то зараз трошки більше 500 тисяч, 515, 520 отак, тисяч десь зайнято соняшником. Ви розумієте, якщо закупівельні ціни на соняшник 10 тисяч за тонну, то на зернові 4,5-5 тисяч різниця є. Ну, кожен Тобто господар в він даному випадку винніший, своїм так? гаманцем ризикує. Якщо він вважає, що він соняшник і більш інтенсивно буде використовувати свої площі, ну, ви ж розумієте, кожен хоче зиск мати. Тому якщо ти хочеш більш інтенсивними культурами займати свої земельні угіддя, треба більше і І вносити. вкладати в нього. Да, то от в середньому, як ми казали з вами, десь на 1 гектар в цьому році 10,5 тисячі треба вкласти, то той господар, який використовує, наприклад, соняшник, він, мабуть, не 10,5 повинен вкласти, а більше. Більше. І тут треба рахувати економічну доцільність, як і хто на що може. Я розумію, що господарство населення, які у нас займають 30% земель і 30% дають валового продукту, не кожен зможе викласти достатню кількість грошей для того, щоб і насіння якісне придбати, і достатньо мінеральних добрив для того, щоб внести і отримати врожай.
Тому вони, мабуть, і соняшник по соняшнику, можливо, не будуть сіяти, тому що вони можуть нічого зовсім не отримати. Чи можуть вони звернутися до Миколаївського відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств? Чому полягає підтримка фермерських господарств, пане Андрію? Український державний фонд підтримки фермерських господарств – це державна бюджетна установа, яка створена в 92-му році. І основна ціль – це була підтримка фермерських господарств. На той час ці господарства... Ну, в чому полягає підтримка? Зараз, саме в 90-х роках була така нова на той час організаційна правова форма, як фермерське господарство. І держава повинна була залучити селянина до цієї організаційно-правової форми. Державна підтримка основна – це, звісно, підтримка фінансова. Фінансова підтримка в період встановлення. За цей час були різні програми, вони схожі, відрізнялися одна від одної. Але я можу констатувати, що дуже багато фермерських господарств, як у нашому регіоні, так і у державі, скористалися коштами Українського державного фонду підтримки фермерських господарств. Десь до кінця 90-х років майже кожне фермерське господарство за рахунок коштів Українського державного фонду підтримки фермерських господарств виготовляло технічну документацію. Тобто це було підставою для реєстрації фермерського господарства і початку роботи в легальному руслі. Зараз державна підтримка трошки змінила свої напрямки. Це стосується головне того, що більшість фермерських господарств, вони вже створені. Нових господарств зараз утворюється не так-то багато. І але створюються. Створюються, так? Створюються. Це тенденція світова. Хтось з цього ринку виходить, хтось заходить. Але вже не в таких великих масштабах. На сьогоднішній день приблизно 3800 фермерських господарств в нашому регіоні. І основна фінансова підтримка, яка останні майже 5 років, це кредити. Тобто фінансова підтримка на поворотній основі. Вона надається всім фермерським господарствам з терміном повернення до 5 років. Що стосується суми фінансової умови, підтримки. Умови і суми, так? Умови, так. Умови – це визначений порядком використання коштів. Він затверджений постановою Кабінету міністрів 1102 від 25 серпня 2004 року зі змінами. Головна умова – це пройти конкурсний відбір. В чому він полягає? Що, наприклад, у цьому році була проведена, як завжди, дуже гарна роз'яснювальна робота. Були надані повідомлення в різних засобах масової інформації, а головне у газеті «Фермер України» про те, що з 18 липня по 16 серпня на законодавчому рівні визначено саме не менше місяця, дається термін на прийом документів. От за цей час наша регіональна комісія Миколаївського відділення Укрдержфонду приймала документи від фермерських господарств претендентів, пакет документів. Цей пакет, він складався з заяви та переліку документів, які затверджені порядком використання коштів. За цей період надійшло 27 заявок від фермерських господарств регіону на загальну суму 10 мільйонів 550 тисяч гривень. Згідно розподілу коштів на поточний рік Миколаївському відділенню передбачено 3 мільйони 965 тисяч гривень. Тобто заявок було майже в 3 рази більше, ніж держава виділила коштів на поточний рік. Тобто конкурс був дійсно конкурсом. І за якими критеріями ви відбрали? В тім, що останні 3 роки працює двохтурова конкурсна система. Тобто наша регіональна комісія, вона не визначає самих переможців, вона визначає перелік фермерських господарств, які включаються до реєстру, що претендують на отримання фінансової підтримки. Тобто ми вивчали документи. З 27 заявок були 2 заявки повернуті, тобто залишились без задоволення. Інші 25 заявок на суму 9 мільйонів 550 тисяч гривень сформовані до реєстру і відправлені вже до комісії Українського державного фонду підтримки фермерських господарств. Це комісія, яка працює у Києві, і саме ця комісія вже визначає саме фермерських господарств переможців. А скажіть, будь ласка, умови кредитування – це як в банку
В будь-якій фінансовій установі є кредит, є відсотки або якісь такі більш лояльні для фермерів умови? Ну, звісно, умови більш лояльні. Якби у нас були умови, як у банку, то, мабуть, фермери би не зверталися до Українського державного фонду підтримки фермерських господарств. Відсотків немає взагалі. Це привабливо. Це привабливо, але оскільки кошти державні, за рахунок цих коштів фінансуються інші фермерські господарства, тобі ж кошти повертаються до державного бюджету і на наступні роки є такий спеціальний фонд, ці кошти спеціального фонду знову йдуть на фінансування фермерських господарств. Відсотки відсутні, але необхідно фермерському господарству довести свою спроможність, повернути цю фінансову підтримку. І тому є такий критерій, як забезпечення способу виконання зобов'язання. Тобто в нашому випадку це застава. Це вимоги порядку використання коштів. І основний критерій визначення переможців, мабуть, цим критерієм буде керуватися комісія Українського державного фонду, це краща застава, яка запропонована фермерськими господарствами. Як ми бачимо, що 25 фермерських господарств претендують на 3 мільйони 965 тисяч гривень, а самі господарства подали документи на 9 мільйонів 550 тисяч гривень. Тобто комісія буде визначати, де краща застава, де, можливо, створюються нові робочі місця в сільській місцевості. І якщо будуть рівні умови у фермерських господарств претендентів, то спрацьовує інші критерії. А це вже критерії іншого порядку. І комісія саме буде в своїй діяльності застосовувати цей порядок використання коштів. Ну що ж, на цьому ми вимушені ставити крапку. На жаль, наш час вже вичерпано. Я дякую за розмову, дякую за цікаву інформацію. І зустрінемось ще в цій студії. Поговоримо про аграрний сектор. Знов. Я дякую. І на все доброго. Дякую.